А сегодня мне уже становится стыдно за то, что я русская. Основний меседж був про те, щоб якнайбільше освітлювали цю подію в медіа. Мы делаем Крым нормальным Крымом делаем. Для того, чтобы мы присоединились к России. Там вже стояли не просто якісь випадкові хлопці з дубінками під куртками, а стояли вже такі організовані хлопці. Силой разогнали, у них же сила, что ж теперь сделаешь? Они же оккупанты, нас меньше. З одного боку, ти розумієш, що ти в цьому береш участь, а з другого боку, це щось нереальне, якась нереальна реальність. Завтра будет поздно. Вставайте и выбирайте, мир или война. Мы за мир! Мы за мир! Насправді був спротив. Стільки людей не побоялися от під цими танками, під цими козаками виходити. Мне стыдно говорить по-русски. Я всю жизнь проговорила по-русски, прожила всю жизнь в Симферополе. Я ніби як прокинулась, зрозуміла, що це ми не просто з плакатиками зараз ходимо, що все серйозніше. Насправді це були героїчні акції протесту. Слава Україні! Героям слава! Севастополь, глаз русских моряков! К 9 марта 2014 года в Крыму новая волна захватов воинских частей. Захвачен военный аэродром в Джанкое. Взлетная полоса в Новофедоровке. Киев отключил электронную систему крымских управлений госказначейства, заблокировал все счета автономии. В эфире нет ни одного украинского телеканала. Парламента Крыма Константинов агитирует крымчан идти на референдум. Не хочу утомлять. Субъектом Российской Федерации. В Симферополе проходит пророссийский концерт. Похищают украинских военных, пропадают проукраинские активисты. На админгранице схвачены активистки и журналистки, ехавшие в Крым из Киева. «9 марта, Симферополь. Утром на вокзале так называемые ополченцы похитили координатора Евромайдана Андрея Щекуна и активиста Анатолия Ковальского. Они должны были получить посылку с флагами из Киева. Тараса Григоровича Шевченко. Многочисленный митинг к 200-летию Тараса Шевченко проходит в Симферополе без них. В Каменке митингуют женщины. Нервы на пределе. Кто-то подходит слишком близко к военным машинам. Наше детство прошло депортации. Мы ничего не видели. Только приехали, думали,
Умирать будем хоть спокойно, и это не дают нам сейчас. Я русская, а сегодня мне уже становится стыдно за то, что я русская, потому что мои единокровцы пришли сюда с военной миссией. В Севастополе в день рождения Шевченко 9 марта на проукраинских активистов нападают прямо на митинге. Я родилась в Севастополе, я гражданка Украины. Я хочу, чтобы Севастополь я верю, что так будет. Экстремисты, которые хотят войны в Севастополе, не добьются этого. И Севастополь и не будут играть на чувствах людей, которых просто оболванили. Стоять! Стоять! А то непонятно, зачем вы сюда приехали. Что рассказываете? День рождения. С акциями протеста чуть ли не каждый день выходили и жительницы Херсонщины. У многих из них крымские корни, у кого-то на полуострове живут родные. Женщины хотели посмотреть в лица захватчикам, вспоминает Гульнара Бекирова. Таке було бажання, що ми взагалі дійдемо до Криму. Розумієте? Не то, що там нас будуть стріляти, або там нас будуть захоплювати. Ні, ми навіть думали, що ми дійдемо до Криму. І от так в обличчя їм дивитися, а вони стояли з решотками, з автоматами, вони стояли з танками, це було жахіття, розумієте? Я думаю, що все було правильно, що люди виходили, що жінки дали такий поклик, що країну не можна залишати, землю ми не віддамо, Україну ми вистоїмо. Но 10 марта на Чангаре женщинам и детям под ноги начали стрелять беркутовцы. Скинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ще стріляй, давай! Ранее президент Российской Федерации Владимир Путин и министр обороны России Сергей Шойгу. 10 марта телевидение в Крыму уже было захвачено. Вещание украинских каналов прервали, запустили российские. Закрытием угрожали и крымско-татарскому каналу АТР. А в четверг в том же месте было затоплено судно. Возле его здания прошли акции в его поддержку. АТР молодцы! АТР молодцы! Крым, Украина! Украина! Свободу слова! Свободу слова! Відчуття пам'ятаю. Відчуття такого, знаєте, відстороненого споглядання на це все і розуміння, що це не може бути. Ти ніби дивишся кіно. З одного боку ти розумієш, що ти в цьому береш участь, а з другого боку це щось нереальне, якась нереальна реальність. Так просто не повинно бути. Ми так прекрасно жили, прекрасний Крим, чудово, не без проблем. Бо я журналістка, я знала, що це таке, що купа проблем. Але все було мирно, все було нормально, все було чудово. І все просто в одну мить все було зруйновано, розтоптано. І життя перетворилось на боротьбу. И самое интересное, что на сегодняшний день их не отпустили. Российские военные продолжают удерживать крымских активистов. Позже станет известно, что Щекуна пытали. Коли я падав стільчика, вони били такі. Вони прекращали струм, вони не бачать. Я так розумію, що це професіонали не бачать, коли шутиться, чи ще щось там. И в то же время люди продолжают исчезать.
Пророссийские активисты, организованно прибывавшие из Севастополя, нападают на участников проукраинских митингов в Симферополе. Слава Украине! Мы делаем Крым нормальным Крымом делаем. Почему? Что вы здесь сюда пришли? Что, с какой целью? Для того, чтобы мы присоединились к России, и мы хотим, чтобы Россия и нам помогла. Только я работаю за крымчан, и я хочу, чтобы у меня был в стране мир. Все, вас устроило? Идите нахуй, пожалуйста. Вже було трохи так напружніше, бо там вже стояли не просто якісь випадкові хлопці з дубінками під куртками, а там стояли вже такі організовані хлопці. І це вже стало так, трохи лячно. Тим паче, що одна з наших там коліжанок, можна сказати, помітила за собою сліжку. І у себе на районі вона помітила людей. І це стало вже так конкретно для неї небезпечно, дуже небезпечно. На симферопольских улицах звучат выстрелы. Накануне возле республиканского военкомата обстреляли автомайдановцев. Поехали, Вань. Поехали. Бегом. Поехали быстрее. Активисты на всякий случай учились оказывать первую медпомощь. В арт-пространстве «Карман» в Симферополе организовали медицинские курсы. Активісти Майдану передавали нам аптечки, речі, консерви для того, щоб ми возили ліки, возив військовим, і аптечок дуже багато, медикаментів. Ми збирали аптечки, і Євген Новицький, є такий кримський теж активіст, він організовував якраз Червоний Хрест, ці курси першої домедичної допомоги. І ми подумали, а чому ні? І я не таке, а давай тут в театрі. Я говорю, ну давай. І знайшли людину, лікаря, який розказав про польову медицину. Зібрались десь 40 людей. Так, від 30 до 40. І прямо у нас в театрі, у нас великий хол такий був. І він показував, розказував. У нас була іграшка, і ми на ній відпрацьовували уколи. 3 рази ми збиралися. В місті хтось взривав шумосвітові гранати. Це було гучно. Це перший раз в житті, коли я чула вибухи. Це для мене було просто теж як одне таке, не знаю, я ніби як прокинулась, зрозуміла, що це ми не просто з плакатиками зараз ходимо, що все серйозніше. І так, і ми пішли навчатися. Я така, окей, я в свої 20 збираю аптечку, тому що, можливо, треба буде там перематувати рани, не знаю. Протесты продолжались каждый день. 12 марта к акции возле крымско-татарского телеканала АТР подъезжают агрессивно настроенные пророссийские активисты. Солдаты России, идите домой! Солдаты России, идите домой! Путин геть! Путин геть! Путин геть! Не хочешь? А? Не хочешь сворачивать? 13 марта в центре Ялтинской набережной попытались снять украинский флаг. Пророссийски настроенные люди, в том числе байкеры пропутинского клуба «Ночные волки», напали на митингующих и журналистов. Заберите флаг у нее! Отойдите от меня! А ну тихо, там сейчас! Отойдите от меня! Это мое! Это мое! Отойдите от меня, мужчина! Мужчина!
А вот еще парочку осталось. А, еще остались. Ну, такие потерпевшие, конечно. Ну, я же говорю, тут в основном все такие, да. Это никакую голову не натянешь. Они просто силовой атакой вытянули нас. Ничего, силой разогнали, у них же сила. Что ж теперь сделаешь? Они же оккупанты, нас меньше. Давай, чего? Давай, Бендера! Путин вчера от нас отказал. Он вчера сказал о том, что здесь нет нас. А это значит, если что-то с вами случится... Вы откуда? Я просто хочу с людьми поговорить. Я из Ялты. Они на службе. Зачем? Но я могу с ней поговорить. Или вы не хотите со мной Они не могут, они на службе, они не могут Пусть послушают, пусть послушают, что Путин от них отказался. Путин от них не отказался. Он отказался. Он на пресс-конференции сказал, что вас здесь нету. Хорошо. Не надо отвлекать людей от службы. Вот. Что вас здесь нету. Если что-то случится, вас даже грузом 200 не доставят. Ребята, ваш главнокомандующий от вас отказался. Активистке Ларисе Китайской на тот момент пришлось тайно уехать из Крыма после попытки нападения и угроз. Вже проводила мітинг не я, але мій син, він допомагав, він розклеював ці оголошення про те, що і там зібралось дуже багато людей. В конце июня 2022 года сын Ларисы Китайской, Владислав Богданович, погиб в Луганской области, защищая Украину. Я знаю, за що загинув мій син. Мій син загинув за те, щоб ми були вільні і свободні, він загинув за свій дім. А за що гинуть росіяни, я ніяк не можу зрозуміти. Куди дивляться матері Росії, дружини? Ви втрачаєте своїх близьких за якісь, ну як вам сказати, ну це марево. Це марево, що вони хочуть захопити іншу країну, прийти, нав'язати свій порядок і захопити іншу країну. В Симферополе девушки вышли на акцию с символически заклеенными ртами и пустыми плакатами. Среди них и 20-летняя Елена Мельникова. Основний меседж був про те, щоб якнайбільше освітлювали цю подію в медіа. У нас тут зараз все життя ламається, нам здається, що зараз почнеться війна, чи якийсь збройний конфлікт, чи щось подібне, а нас ніби не замічають. Люди все-таки продовжували життя своє жити, хтось боявся, хтось щось подібне, а нам не можна сказати і слова, бо вже почалися там якісь звільнення, якісь переслідування. Слава Україні! Героям слава! Приближался заявленный оккупационными силами референдум. Эмоции зашкаливали. Мне стыдно говорить по-русски. Я всю жизнь проговорила по-русски, прожила всю жизнь в Симферополе. Я, наверное, буду учить татарский. Я не хочу жить в России, где говорят, как нужно мне жить, где указывают, куда мне нужно пойти, где флаг моей страны не разрешают. Україну, Боже, молю тебе за людей, ти спаси, ти спаси. 15 марта, в последний день перед референдумом, который Россия использовала, чтобы незаконно аннексировать Крым, активистки рассказывали крымчанам о последствиях российской оккупации. Я вважаю, що ні одна людина не повинна зраджувати свою країну, не державу, а тільки країну. Ми не повинні йти до Росії, бо в нас є Крим. Крим – це Україна. Завтра будет поздно. У вас есть завтра один день сделать выбор. Или вы будете жить в мирной стране, или нас накроют российские войска. Вставайте, выбирайте, мир или война. Мы за мир! Мы за мир! Мы за мир! В этот же день было найдено тело крымско-татарского активиста Ришата Аметова в наручниках со следами множественных пыток. 3 марта он проводил одиночный пикет на площади перед правительством Крыма.
Он был похищен так называемыми крымскими ополченцами. Прокуратура АРК расследовала дело и передала в суд обвинение в похищении бывшему российскому военному Евгению Скрипнику, ополченцам Олександру Руденко, Олександру Баглюку. Пам'ятаю розмову з одним з кримсько-татарських активістів, який казав, що він бачив тіло Рішата Аметова. І тоді було б ще страшно. І страшно, і противно в тому плані, що як ви можете? Як? Ну як ви можете? Просто от тоді, да, тоді от як-то шоково. Я згадала, як його звуть. Сіран звуть, про нього дуже мало згадують, про нього трохи забули. Сейран Зинединов был похищен 30 мая 2014 года, через 4 дня после насильственного исчезновения другого активиста, Тимура Шаймарданова. Спустя 10 лет ни один из них не найден, как и еще 13 человек, пропавших в тот период на полуострове. Десять лет спустя крымчанки помнят те события, как будто они произошли вчера. Уверены, что акции, на которые они выходили, сыграли свою важную роль, хоть и не могли остановить российских солдат. Знаєте, у мене таке цікаве відчуття нелінійності часу, знаєте, це квантове. Я ніби так, це ніби вчора відбулося, це реально фізичне таке відчуття. У мене немає відчуття відстані десятирічної. Це не бунтарство, це такого впертого спротиву. Ти розумієш, що він безперспективний, що це не принесе того результату, який би хотілося. Ми не спинимо цю військову машину. Але нічого не робити просто було неможливо. Це було дуже важливо. Коли було захоплення Чехословаччини, 8 людей вийшло на Червону площу протестувати, що наші танки на чужій землі. Так, і вважаю, що да, ці спротив сили були неврівноважені, бо з того боку стояла російська армія, а з цього боку стояли жінки, хлопці, дівчата, пенсіонери стояли і вони доводили свою позицію. Зараз можна говорити і якось там з іронією ставитися до шариків, до плакатів, до прапорів, які малювали кримськотатарські та українці. Але насправді це були героїчні акції протесту. І насправді це події, які необхідно ще описувати і обов'язково досліджувати. Я вам хочу сказати, що кримські татари на 100% були проти, на 100%. На генетичному рівні люди були проти. Чому? Тому що вони дуже гарно знали, що таке озброєний солдат заходить до хати. Це мега круто, що ці акції були, тому що це є насправді доказом, руйнуванням того наративу, який формувала Росія про те, що Крим там весь проросійський і так далі. Насправді був спротив. Він був доволі потужний з огляду на те, що ситуація була дуже неочікувана. Тобто ніхто не очікував таких страшних подій, такого варварства, такого нахабства. І те, що стільки людей не побоялися от під цими танками, під цими козаками виходити. Ну, знаєте, це таке, що наївне насправді під час війни. Але коли ти не уявляєш, як можна бути в 21 столітті, от таке відбуватися, нікого не питавши, нікого не... Тобто, ти як людина, в принципі, яка звикла бути вільною, ти намагаєшся якось захистити свої кордони, захистити свій дім, своє місто,
свою країну від цього жаху. Насправді сподівалися, що нарешті наше політичне керівництво зрозуміє, що відбувається, і нашим військовим буде дан наказ. На жаль, наша держава просто умила руки. І це дуже сумно для мене. На следующий день, 16 марта, российские власти провели в Крыму псевдореферендум. Выбор сделан. Друзья, приветствую вас с этим знаменательным днем и поздравляю! Мы идем домой! Крым, Россия! 18 марта Россия заявила о включении Крыма в состав своего государства. – 20 марта из российского плена были освобождены 5 проукраинских активистов. Еще через 6 дней 6 удерживаемых россиянами военных ВСУ. К 26 марта 2014 года Россия захватила все украинские воинские части. Некоторые из них были взяты штурмом. Украинские военные были выведены из Крыма. 155 військовослужбовців Збройних сил України, які побажали залишитись вірними присязі, сьогодні убувають на континентальну частину України. Многие наиболее активные участники проукраинских митингов марта 2014 года были вынуждены покинуть Крым.